В ефірі першого ділового новини в студії Анна Кошман. Вітаю. Запускати верста для друку 270 мільярдів гривень, аби покрити дефіцит держбюджету, Нацбанк не буде. Про це повідомив глава НБУ Кирило Шевченко. Каже, фінансування дефіциту бюджету за рахунок емісії заборонено законом про Нацбанк. Йдеться не лише про пряме фінансування дефіциту, а й з використанням будь-яких державних структур. При цьому в регуляторі заявили, що прогноз щодо дефіциту бюджету навіть більш консервативний ніж в МВФ, адже на наступний рік дефіцит від НБУ прогнозувався на рівні 4%. У разі ж якщо доходи перевищать витрати, уже стоятиме питання щодо фінансової незалежності центрального банку. А от голова наглядової ради НБУ Богдан Данилишин може потрапити у скандал. Йому закидають лобіювання інтересів братів Суркісів. За даними ЗМІ, він зацікавлений у справі олігархів. Цю ж інформацію підтвердив один з народних депутатів і наголосив, де не лише, начебто, підіграє суркісам, вже не вперше. Раніше офшорні компанії братів Суркісів легалізували свої звернення в правоохоронні органи за допомогою НБУ, де не лише під час засідання наглядової ради виніс це питання на обговорення. Схеми походження коштів на офшорах суркісів досі залишаються нерозслідуваними. При цьому шість офшорних компаній, пов'язаних з олігархами, нині намагаються відсудити у держави Україна 350 мільйонів доларів. Перезапуск конституційного суду України комісія з правової реформи за тиждень представить напрацювання щодо реорганізації скандального суду. Президент Володимир Зеленський обіцяє, весь процес перезапуску буде прозорим та з максимальним залученням суспільства. Особливо, якщо враховувати резонанс, що здобуло скандальне рішення суддів, які кілька тижнів тому визнали неконституційну і кримінальну відповідальність за недостовірне декларування. Тож цим рішенням були заблоковані більше ста кримінальних справ за цією статтею. А президент назвав це загрозою нацбезпеці. безпеці. Він вніс у Верховну Раду законопроект, у якому пропонує припинити повноваження всіх суддів КСУ. Гадаю, раніше у КСУ повідомили про перехід на дистанційну роботу через ковід 19 у кількох суддів. Постанову про запровадження карантину вихідного дня оприлюднили на сайті уряду. А відтак рішення офіційно набуло чинності. Деталі далі у нашому випуску. Україна готується до локдауну вихідного дня. Так званий особливий режим запроваджується з нульнуль годин 14 листопада у вихідні до 30 листопада включно. Тож під забороною опиниться робота торговельно-розважальних центрів, ресторанів за виключенням видачі замовлень на винос або адресної доставки та інших розважальних закладів і підприємств торгівлі, у яких продукти харчування, паливо, ліки та ветпрепарати займають менше 60% площі. Не працюватимуть фітнес-центри, басейни та спортзали. Також під повною забороною. Проведення планових шпеталізацій, окрім термінових хірургічних втручань, такі обмеження від самого початку спровокували хвилю протестів підприємців. Їх підтримали і влади низки міст, зокрема Одеси, Миколаєва, Луцька, Черкаста, Львова. Утім, після публікації розпорядження в уряді заявили, місцеві влади не мають повноважень змінювати рішення про карантин та посилення протиепідемічних заходів. Також у Кабміні вкотре пообіцяли підтримку працівникам галузеї, що найбільше постраждають від запровадження карантину вихідного дня. Щоправда, з уточненням офіційно працевлаштованим. Зокрема, обіцяють узгодити і питання оренди приміщень вже звернулися до торгово-промислової палати, аби випадок з обмеженням робочого графіку визнали форс-мажорним. А відтак ті, хто здає в оренду, і ті, хто винаймає комерційні приміщення, могли б розраховувати на компенсації. Хоча частина підприємців вже неодноразово наголошувала і досі не отримала відшкодувань за весняний локдаун. Вон тим часом порахували, через пандемію на Україну чекає найгірша рецесія за останні 10 років. Скільки саме українців може опинитися за межею бідності? Далі у нашому випуску. 9 мільйонів українців можуть опинитися в бідності внаслідок найгіршої рецесії через запровадження карантинних заходів. Про це повідомляє Організація Об'єднаних Націй. За оприлюдненими даними з початку пандемії, понад 80% домогосподарств втратили доходи, та у більш ніж 40% сімей, принаймні один член родини, втратив роботу. Зафіксовано збільшення частки домогосподарств, які мають заборгованість: 15% у вересні проти 11% до початку пандемії. На окупованих територіях України, України зараз 58% рудин родин повідомили про використання негативних механізмів пристосування для задоволення своїх основних потреб порівняно з 49% на початок 2020 року. В ООН припускають, що соціально-економічні наслідки для окупованих районів двох східних областей України будуть руйнівними. Замість реформування чергове перепідпорядкування. кабінет міністрів, вівши п'ять років тому завод Антонов до складу «Укроборонпрому», тепер збирається передати його в управління Міністерству стратегічних галузей промисловості. І це при тому, що відомство лише на етапі формування фахівців бракує доступ до інформації про державне оборонне замовлення під грифом таємно, якщо не порушувати законодавство. Матиме один тільки міністр. Тож, не зрозуміло ані як налагоджуватиметься, ані як контролюватиметься увесь виробничий процес. Сам процес трансформації у короборонпрому влада анонсувала ще навесні, намітивши перетворити холдинг на сім окремих, серед яких, зокрема, авіаційний. Затяжна судова епопея між «УкрАйрорухом» і компанією міжнародні авіалінії України добігла кінця. Верховний суд, підтвердивши рішення попередньої інстанції, зобов'язав приватного перевізника візувати договори про надання послуг за аеронавігаційного обслуговування. Мау ще минулого року уникала цієї процедури, намагаючись отримати певні преференції. І вже станом на кінець 2019-го накопичила заборгованість в розмірі близько мільярда гривень. Правову охорону в країнах Європейського союзу отримали три нові географічні зазначення України: гуцульська овеча бринза, гуцульська куров'яча бринза та мелітопольська черешня. Про таке повідомили в профільному міністерстві. кажуть, це дасть можливість підвищити рентабельність українських товарів та їхню репутацію на європейських ринках. Правовий статус для трьох українських продуктів діятиме у країнах Європейського союзу. Йдеться про гуцульську овечу бринзу, гуцульську коров'ячу бринзу та мелітопольську черешню. Як зазначають урядовці, правова охорона в ЄС для українських виробників досить вагома, адже дасть можливість вийти на європейський ринок продукції із доданою вартістю, а це відповідно підвищить рентабельність українських товарів та позитивно вплине на розвиток туризму. Водночас у профільному відомстві наголосили у планах України на наступний рік отримати правовий захист традиційної Української продукції, меду, горіхів та українських вин. Нагадаємо, днями гуцульську овечу бринзу пропонували внести до переліку елементів нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, адже це унікальний продукт, який виробляють за особливими закарпатськими рецептами та називають білим золотом Карпат. Тож такий гастрономічний бренд може конкурувати навіть з європейськими товарами. Закон про внесення змін до законодавчих актів щодо вдосконалення правової охорони географічних зазначень Рада ухвалила ще минулого року. Україна взяла на себе зобов'язання охороняти європейські географічні бренди від підробок. Водночас українські географічні назви також отримують правову охорону в країнах ЄС. Справжнім жахіттям стала п'ятниця 13-го для китайських технологічних гігантів. Головний китайський політик Сі Дзіньпін зупинив одне з крупних первинних розміщень акції на 37 мільярдів доларів. Чому намагалися збагнути і наші журналісти? Лідер комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпінь особисто зупинив первинне розміщення акцій на 37 мільярдів доларів. Це IPO могло би стати найбільшим у світі, твердять аналітики видання The Wall Street Journal. Мотиви такого кроку достеменно невідомі. Найпівніше, припускають оглядачі так. Сі Цзіньпінь помстився фінансовому магнату Джеку Ма, який кілька днів тому почав публічну атаку на органи фінансового нагляду та банки. А саме 24 жовтня на саміті в Шанхаї засновник сервісу Alibaba заявив, державна система Регулювання стримує інновації, а отже, має бути реформована для стимулювання зростання. Невдовзі після цього регуляторні органи один за одним почали складати звіти, зокрема й про те, що група компаній Джека Ма» використовувала цифрові фінансові продукти, щоб спонукати бідних і молодь накопичувати борги. Не вийшло загратувати, так, хоча поштрафують. Керівництво японського автомобілебудівного концерну Нісан позивається до суду на свого колишнього керівника Карлоса. Гона вимагають, щоб той компенсував матеріальні збитки 95 мільйонів доларів. Чому шансів стягнути з нього гроші та покарати мізерні розповімо за мить. Ніссан позивається на свого колишнього керівника. В суді міста Йокогама екс-роботодавець топ-менеджера, вимагає з бізнесмена 95 мільйонів доларів компенсацій. Судові дії, ініційовані компанією, частина політики щодо притягнення гона до відповідальності за фінансові збитки йдеться у прес-службі автомобільного концерну. Карлоса Гона взяли під варту в Токіо два роки тому. Чоловіка підозрюють у нецільовому витрачанні коштів компанії та ухиленні від сплати податків. За даними японського телеканалу NHK, після виходу на пенсію Планував отримати понад 71 мільйон доларів бонусів. Торік у березні бізнесмени відпустили під заставу у майже 9 мільйонів доларів і відправили під домашній арешт. Чоловіку заборонили користуватися мобільним телефоном і зв'язуватися з керівництвом Нісан і свідками по справі. Наприкінці грудня Карлос Гон таємно залишив Японію, найпевніше сховавшись у футлярі з-під контрабасу. Нині чоловік перебуває у Бейруті, де ховається від японського правосуддя. Ліванська генпрокуратура заборонила йому виїздити з країни. І на цьому поки що все зустрінемося наступного випуску. Залишайтеся із першим діловим.